В Україні з 1 лютого розпочалася монетизація субсидій. Торік її вже впроваджували, але на цей раз змінився механізм нарахування. Цього року виплата коштів буде здійснюватися у три етапи. У січні відбувся перший, коли сім'ї подали заяви та декларації для отримання субсидії. Наступний етап він відбудеться 1 травня 2019 року, і цей етап торкнеться тих, хто отримує субсидії чи пільги вже багато років, в тому числі користується допомогою в літній період. А з жовтня 2019 року монетизація субсидій запрацює у повному обсязі, і житлову субсидію, так само і пільгу, мають одержувати всі громадяни, які її отримують у грошовому вимірі. З початку року до соцзахисту вже звернулося 6776 осіб. З них з лютого місяця майже 2000 вже призначили монетизацію субсидій за зекономлену комуналку. Виплата грошей здійснюється Ощадбанком на обліковий рахунок, а банк вже самостійно їх перераховує споживачу. Це для тих громадян, які не отримують пенсії. Для цього споживачу потрібно звернутися до установи з паспортом та ідентифікаційним кодом. Шляхом одержання грошового переказу через систему «Швидка копійка» або на поточні рахунки, відкриті в Ощадбанку, у будь-який зручний час для одержувачів коштів. Пенсіонери зможуть отримати нарахування разом із пенсійними коштами. По цим виплатам ведуться окремі обліки та окрема звітність. Нам, пенсійному фонду, прийде програма, де ми зробимо просто нарахування на відомостях, підпишемо, роздамо в райони. Райони фактично будуть ці відомості друкувати і відправляти, що на пошту, що на банківські установи. Пенсіонери, які отримують пенсію через Укрпошту, так само синхронізували з виплатою монетизованої субсидії. Кожен перед роздачею і перед безпосередньою доставкою пенсійних коштів по субсидіям буде здійснена адресна розсилка і реадресна доставка кожному із отримувачів субсидії інформаційного повідомлення, в якому буде чітко роз'яснено права, важливість цього заходу, права, умови використання цієї субсидії. Кошти монетизованої субсидії – це кошти для оплати житлово-комунальних послуг. Ними першочергово потрібно сплачувати саме комуналку. Якщо одержувач субсидії вчасно не розрахується за послуги, а матиме борг більше 340 гривень, на наступний період субсидію взагалі не призначить. Виплати розпочнуться вже з наступного тижня.